А за вікном? Майже весна. Весна? Весна? Уже весна? Весна? Весна. Майже весна. Я не здамся без... Бою. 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 Без бою. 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 Без бою. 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 Чому являєшся мені? У сні. У сні. Ві сні. У вісні. У сні. У вісні. У сні. У вісні, може. У сні. У сні. У сні. Все буде добре. У кожного з нас. У кожного з нас. У кожного з нас. Для кожного з нас. А у кожного з нас, господи. У кожного з нас. Танули, як льоду. Гранули. Кораблі. Їде маршрутка. Як велика мутка. Велика собача будка. Як велика будка. Нібито собача будка. Два кольори мої. Два кольори. Два кольори мої, два кольори. Два кольори. Два кольори. Два кольори. Два кольори. Два кольори. Вчителька. Мікрорайону нашого жителька. Вчителька. Моя. Сидиш, перевіряєш зошит, та. Мікрорайону нашого жителька. Моя. Перша. Моя. Моя. Мікрорайону нашого. Моя Зоря Світова. Тече річка невеличка. Через гори, через край. Тече річка через край. Через край. Через гай.